останнім часом не бачать біля себе матері, дружини, сестри, своїх братів, чоловіків і синів на Росії, оскільки вони де? Вони, звісно ж, в Україні, десь там під Авдіївкою, освобождають Україну. І, звісно ж, їм це не подобається. Жінки вважають, що чоловіки мають бути вдома і мають вирішувати проблемні питання, в першу чергу, у своєму населеному пункті, а не десь там за Кудикиною Гурою, десь на Донеччині і так далі. І є вже перші відео, де їх закликають повертатися. І це одна із перших складових початку того мітингу, початку того перевороту, революції, я не побоюсь цього слова, про який будемо говорити сьогодні. Послухаємо. Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли. Ну, іноді бувають адекватні речі, вилізають, вилітають із ротяк росіян. Ну, направду, це дійсно ніяка не росіянка, це башкирка, яка проживає на території Російської Федерації, яка окупувала її землю Башкиркостан. І справді це іще одна історія багатьох-багатьох етносів на Росії. Їх, якщо не помиляюсь, більше 200 всередині Російської Федерації. Це і якути, і тувинці, і ці башкиркостанці, і чечени, і так далі. Їх дуже є багато, однак більшість із них, на жаль, забула, що вони незалежний народ, що вони повинні будувати власну незалежність і зберігати власну автентичність. Ну і під впливом пропаганди Путіна вони вважають, що вони насправді росіянці, що вони мають право нести ось цю от руську історію, так, руський мір на Україну, і вважають, що це взагалі дуже почетно, дуже добре і дуже так славесно загинути в наших полях безславною смертю звичайного собаки. Ну, що і продовжують робити дійсно зараз на нашій території. Однак, так було донедавна. Нині на Росії абсолютно неспокійно. І саме в цьому регіоні, далеко-далеко від Москви, направду, далеко-далеко від України, починає розгорятися вогник революції. Тому що цим росіянам, так званим башкиркостанцям, не сподобалася політика Путіна, і вони вважають, що впевнені і мають можливість вирішувати свою долю самі. В що це вилилося, давайте побачимо просто зараз. Це цікаво. Ну, ось так сотні, навіть тисячі жителів регіону Башкирія вийшли на одну із площ свого населеного пункту. До речі, ця площа називається Майдан, тому що мовою башкиростанців площа, в перекладі на їхню мову, буде саме Майдан. Отже, ми можемо говорити, що цей день насправді настав. На Росії тепер Майдан. Їм не подобається Путін, їм не подобаються його посібники, поплічники. Ви бачите одразу ж на вулиці цього міста сотні і сотні омонівців, в них в руках є щити, в них на головах шоломи, дубинки, і вони ними, ну так, щедро гамселять своє власне населення, яке зобов'язалося насправді служити вічно і вірністю своєму диктатору Путіну. Ну, однак, ми бачимо, що це може протривати не так довговічно і не стільки багато років, як колись собі заповів сам Путін. І будемо за цим дуже сильно уважно стежити, тому що подивіться просто зараз, що відбувається там на вулицях. Їм дійсно набридла ця вся диктатура Владимира Путіна. Вимкніть, будь ласка, попрошу режисерів, відеоряд. Це те, що відбувається просто зараз на вулицях цього регіону Башкирія. Бачите, що люди з пустими, з голими руками йдуть на ряди озброєних омонівців. Зараз вони стоять там поки що для того, аби звільнити одного із своїх активістів. Згодом я увімкну його і почуєте, про що він говорить. Ну, коротка історія така.
всередині цього регіону це степовий регіон, де немає якихось таких особливих лісів або природних ресурсів, направду є саме в одному із населених пунктів поклади соди. Ну і звісно ж, на них роззявили свої ротяки росіяни. Саме вапняк, з якого роблять соду, став цікавим для Путіна, для його чиновників. І цікаво, що ця гора в середині історії народу цього Башкортостана оповита багатьма міфами, історіями і так далі. Ну і, звісно ж, вони оберігали всю цю всю історію як власну державну святиню. Однак Путіну все рівно на всі ці історії, і йому в першу чергу цікаво, яку вигоду він з цього може здобути. Почали ескалаторами, камазами вивозити і рівняти із землею одну із гір. Людям це не сподобалося. З'явився один із активістів, який сказав, як же ж ви таке робите, якщо ви маєте захищати і примножувати наші багатства, а зараз просто грабуєте нас. Ну, йому просто настукали по голові, забрали до суду і зараз присудили до 4 років колонії, куди він, власне, вже і відправився. Однак люди вийшли на вулиці, і що іще раз підтверджує, що це не росіяни, тому що росіяни споконвік звикли тихенько мовчати в тряпочку. Люди вийшли і сказали, що ми не згодні із цим. І зараз там розгоряється. Давайте іще раз і попрошу режисерів показати, як виглядає ця гора, яка стала справді каменем зіткнення там в Башкортостані. Оце все – це вапняк, з якого згодом роблять соду. Я не можу сказати, що це якісь мільйони або мільярди доларів, якісь великі-великі багатства, однак і на цьому російський чиновник хоче нажитися, і навіть не зважає на те, що це історія власного народу, власного начебто російського народу. Однак росіянам на все, абсолютно все рівно, навіть якщо їхні діти гинуть на війні, вони задоволені, тому що їм в обмін за це потім повертають Лада Пріора, там ви бачили, обов'язково пакетики із пельменями, обов'язково кілька кілограм якоїсь мороженої мойви і так далі. Ну, ось це, звісно ж, те, що вітається нині на Росії, це той обмінний курс, один ванька в обмін на кілька кілограмів пельмень, це те, що вони вітають.